Відстань від нижніх воріт до перехресного – 26 кілометрів. Здавалося, півгодини, і ми на місці. Але для того, щоб сюди доїхати, нам знадобилося більше години. Видна дорога, а точніше її відсутність. Щастя, якщо вдається принаймні метрів 50 проїхати без маневрувань. Час півтора. Смотрю, хто як їде. Ну, по цих ямах десь час півтора. Треба доїхати до нижніх воріт. Місцеві обурюються, влада про цей автошлях і про них просто забула і не згадує вже скоро 40 років. Ми б хотіли дуже всією громадою нашою, щоб нам дали відповідь, як вони вибирають і як вони затверджують ті дороги на ремонт, які потрібні, і на чию думку вони роблять дороги в першу чергу, а на чию другу в останню чергу. Чи нам тут не потрібно жити? Дивіться, от в мене зараз ситуація. Жінка в положенню, будемо родити взимку. Як нам доїхати до роддому? Щодня цією автотрасою на навчання в сусідні населені пункти їздять діти. Це неабияк виснажує школярів, які щонайменше 2 години змушені проводити в дорозі. У нас організовуються опорні школи. Школа у нас буде знаходитися в селі Жденєві. До Жденєвської середньої школи у нас виходить порядка десь 15-17 кілометрів. Якщо з Ростоки, то виходить порядка 20 кілометрів. Як шкільникам, дівчатам і хлопчикам доїжджати в цей період часу? Година туди, година обратно. Це є проблема велика. Не варто забувати і про ремонт транспортних засобів, адже за таких умов авто ламається чи не щотижня. Проїзд транспорта на бумазі розход топлива один, а в нас виходить, якщо взяти, їдемо перша, друга, третя передача, то це проблема. Як повинен водій в цьому плані виходити? Сільський голова Перехресного каже, що неодноразово звертався до представників влади всіх рівнів з проханням вплинути на ситуацію і виділити кошти на ремонт цього відрізку автошляху. Але суттєвої допомоги так і не отримали. Фактично з 2015 року кожен рік я звертаюся з листами, не лише просто з листами, а й з фотографіями учасників доріг, починаючи від очільника москаля. Йому було написано на листі, якщо не 30, то 40 точно, і постійно їх дублюю. Постійно відписка, що коштів немає. Того року на дану дорогу на Ужок Підполозя було на експлуатаційне утримання, виділено 800 тисяч. 200 тисяч спрямувалося було на підпірну стінку, яка вище монастиря в Кичевому, населений пункт, зорвалася Кичевна підпірна стінка дана, і її зробили дану стінку. 200 тисяч пішло туди на дану стінку, і 600 тисяч пішло на ямочний ремонт від Збин під село Пашковець. До речі, це дорога обласного значення. І якби її відремонтували, це б покращило, а по суті утворило б нормальне сполучення між Воловецьким та Великоберезнянським районами. Якщо нам треба доїхати на Березнянщину, нам треба їхати через Ужгород, Перечин. А тут годинка, мінімум півгодинки, і ми в Великому Березу, якщо б була дорога. Варто сподіватися, що жителі цих населених пунктів невдовзі дочекаються хороших, безпечних доріг та повноцінного сполучення між районами.